Ветеран морської піхоти США Джон Френк Торторічі з міста Лагуна-Вудс у Каліфорнії наприкінці вересня прилітав до Вашингтона. Тут із групою активістів українського саміту дій просив законодавців про продовження допомоги Києву. Джон зробив це передусім у пам'ять про свого сина, також ветерана морської піхоти Яна Френка Торторічі, який загинув від ракетного удару росіян по кафе у Краматорську 27 червня 2023 року. Внаслідок цього удару загинуло ще 12 осіб. У Краматорську Ян мав кілька днів відпочинку після важких завдань. Він поїхав в Україну добровольцем на початку повномасштабної війни і воював у складі Міжнародного легіону. Вони допомагали звільняти Кліщеївку, і він був дуже радий. Здається, тоді це був їхній найбільший успіх. Вони не зазнали втрат, ніхто не загинув, і він був дуже-дуже радісним. І він мені сказав, що збирається трохи відпочити у Краматорську, а через три дні його вбили поза службою, в цивільному. Він був у кафе у Краматорську з чотирма товаришами. Усі були одягнені в цивільне, і хтось їх помітив. Випустили балістичні ракети, і він був єдиним серед товаришів, хто загинув. Його друзі зазнали поранень. У США Ян мешкав окремо від родини у Філадельфії і повідомив батьку, що поїхав в Україну вже коли був на війні. Я дізнався, що він поїхав в Україну одразу після вторгнення. Він пройшов медичну підготовку, і його на самому початку війни відправили разом з підрозділом Національної гвардії України в Ірпінь допомагати у ролі медика. А після побаченого в Ірпені він, очевидно, змінився. Він захотів бути кулеметником і вступив до Міжнародного легіону. Він багато воював у Запорізькій, Миколаївській областях, був у Бахмуті, у Майорську. Вони втратили багато людей у Майорську. І потім був Сєвєродонецьк. Саме з Сєвєродонецька Ян написав батькові прощального листа, адже думав, що не вийде звідти живим. Він збирався заходити в місто, коли воно вже було оточене. Вони йшли допомагати людям вибиратися. І тоді для мене це стало справді серйозно. Він написав мені, що, мабуть, не вийде звідти. І сказав, що усе гаразд, щоб його там поховали, щоб не щиняли галасу, не викладали у соцмережі. Він не любив, щоб про нього говорили. Батько каже, не послухав сина і розповідає про нього публічно, адже хоче, щоб про Яна не забули. А також він їздив в Україну, аби забрати тіло сина додому, в Каліфорнію. Я не хотів і не міг сидіти на місці. Я повинен був щось робити. Хоча я знав, що він хотів, аби його поховали там, але я не хотів залишати його. Я знаю методи росіян. Якби Росія отримала контроль над тією землею, я знаю, що б вони з ним зробили. Тож я хотів переконатися, що зможу перевезти його додому. Оскільки я був морським піхотинцем, і він був морським піхотинцем, я хотів зробити це для нього в Каліфорнії. У нього було повноцінне військове поховання на національному цвинтарі. Ми хотіли вчинити правильно з ним. Джон каже, багато про характер сина дізнався вже після його смерті. В Україні він познайомився з друзями та дівчиною свого сина, українкою, з якою Ян почав зустрічатися перед війною. Коли ми з нею були у Києві, там було літо, і багато людей розважалися, грала музика, і його дівчина читала мої думки. І вона розповіла, що одного разу запитала у Яна, що він відчуває до усіх цих людей навколо нього, які не воюють, коли він воює. І він відповів, що насправді це ще більше мотивує його воювати, і що вони повинні насолоджуватися своїм життям зараз. І він сказав, я воюю тому, що можу, і це правильно. І це така цитата, яку ми маємо від нього. Після листопада 2022 року в його команді з 16 осіб залишилося лише 5 хлопців. І замість того, щоб повернутися додому, він вирішив залишитися до кінця війни. Ян не був шукачем пригод, розповідає про сина Джон. Він мав дім у Філадельфії і гарну роботу, працював офіцером на митниці. Тож ніхто не очікував, що Ян вирушить на війну.
Коли я зустрівся з кількома його товаришами по службі, які перебували у лікарні, один із них, наприклад, запитав мене, що в дитинстві зробило Яна таким? А я спитав, яким? І вони показали мені відео, на яких він воював. Відео, як він прикриває свою команду кулеметом, коли їх атакують. Відео, на якому він пробігає біля мін, щоб дістатися до свого пораненого друга. Тож я багато про нього дізнався вже після. Друзі та дівчина Яна, Надія, яку Джон тепер називає донькою, посадили у Львові дерево на честь загиблого добровольця. Також вони навідували Джона в Каліфорнії. Я зустрічався з його другом, який вижив. І він розповів мені, що він врятував його двічі. Хоча син не хотів публічності, Джон відгукнувся на запрошення української громади і приїхав до Конгресу, аби просити про допомогу Україні та розповісти про Яна. Я не думаю, що мав право сказати ні, враховуючи, чим він пожертвував. Тому я тут не для себе. Я намагаюся говорити за нього. У нас було багато війн, маю на увазі США. У мене є двоє колег, з якими я працюю. Наші сини служили в морській піхоті у той самий час. Один загинув в Іраку, один в Афганістані. Тепер в цій війні вбили Яна. Тож я знаю, що ми втомилися воювати. Але у цьому випадку насправді є люди, які бажають воювати самостійно, на відміну від попередніх воєн. Їм просто потрібне озброєння. Триматися після втрати Яна, ділиться Джон, йому допомагає підтримка оточення сина, а також спілкування з іншими батьками американців, які загинули за Україну. За його даними, таких уже щонайменше 50. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, «Голос Америки».